Газоблок – це пористий, крихкий матеріал. Це небезпека карбонізації, тому що його внутрішня структура призводить до великої площі і, звісно, пришвидшення процесу карбонізації, тобто потрапляння СО2 в структуру матеріалу і його руйнації. Якщо газоблок підвержений карбонізації, це призводить до зменшення його міцності, до підвищення корозії металу всередині цього блоку, то що буде зі стіною? І на це є дослідження. Вони були проведені і є висновки. Дослідити вплив карбонізації на довговічність автоклавного газобетону та визнати, чи є карбонізація небезпечною для цього матеріалу. Було зроблено. Проведено аналіз літератури щодо впливу СО2 на довговічність будівельних матеріалів. Відібрано зразки автоклавного газобетону різних виробників та різних класів щільності. Проведено випробування на суху щільність, міцність та стиск усадку при сушенні та коефіцієнт теплопровідності. Зразки піддавали карбонізації у кліматичній камері при концентрації СО2 1%, температурі 20 градусів по Цельсію та відносній вологості 65% протягом 14 днів. Досліджено фазовий склад обраних зразків методом рентгенівської діфракції. Висновки. Автоклавний газобетон, незалежно від виробника та технології виробництва, показав високу стійкість до карбонізації. Карбонізація незначно вплинула на зниження міцності на стиск у деяких зразках. Дослідження підтвердили, що газоблок є довговічним матеріалом, який не втрачає своїх властивостей під впливом карбонізації. Карбонізація не призвела до утворення карбонатів кальцію, що свідчить про стабільність фазового складу газоблоку. Але на що я звернув увагу, що деформація газоблоку, котрий випробували ці дослідники, має параметри 0,166 міліметра на метр до 0,38 міліметра на метр. Це значно менше, ніж українські виробники дають своїй технологічній карті. Тобто якість закордонного газоблоку, вона все ж таки значно краща. Я це відмітив. Але так, мене все ж таки ці дослідження трошки заспокоїли. По крайній мірі, з приводу карбонізації, довговічності, до газоблоку питань нема. Якщо він фуфло від народження, то фуфло він до самого кінця життя. Якщо це гарний матеріал, то гарний він до кінця свого життя. Обирайте якісний матеріал і підписуйтесь на чудовий канал.